вони з одного боку дали нам справді там якусь передишку, можливість там підготуватися. І це зараз головний аргумент тих же ж німців, тієї ж Меркель, яка виправдовує свою позицію, що дивіться, от, якщо б не я, якщо б не Мінські угоди, які я ініціювала, то сьогодні Україна не була б такою сильною, такою підготовленою. Це один із аргументів. Але він не може бути виправданням для бездіяльності, яка мала місце. Тому що німці ж вони ж не сліпі були, і французи не сліпі, та й американці, які так само дивилися. І що вони не бачили, яким чином виконуються Мінські угоди? Вони мали бути виконані згідно з буквою цих угод в кінці 15-го року. Після того вже можна було собі питання задати, чекайте, так можливо, там питання не в тому, що якісь там є формальності, чи десь там хтось не встиг, чи це принципова налаштованість нічого не робити.